Це початкова школа у селі Раково, що на Перечинщині. Тут навчається понад сотня учнів перших-четвертих класів. Цього року мрія школярів про спортивний зал здійсниться. Чому радує? Тому що площадка, наші площадки спортивні, літом тут тільки і відпочивають. Після обідній час, вечірній час, вихідні у нас майже все село знаходиться на спортивних площадках. Він буде не тільки сама побудова споруда, а й певні будуть там спортивні оті тренажери, які учні наші зможуть користуватися. Добудують спортивний зал до будівлі школи у рамках реконструкції закладу. Проектно-кошторисна документація виготовлена у 2017 році сектором освіти Перечинської РДА. У 2020 році після коригування об'єкт включено до переліку, який профінансують з Державного фонду регіонального розвитку. Загальна площа забудови 364 метри квадратні, зал 28 довжина, 12 ширина його. 4 мільйони 800 тисяч гривень – частка коштів з ДФРР. Майже 858 тисяч – співфінансування з місцевих бюджетів. Завершити будівництво спортзалу планують до кінця цього року, а у школярів вже у планах оновлення комп'ютерного класу.